Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Продовжуємо марафон «Єдині новини». Команди «Фактів» та «Вікон» зібрали все важливе на цю хвилину. Вітаю. Близько 23-ї години Харків знову обстріляли з реактивної артилерії, а вже за годину близько опівночі з території Білгородської області Росії по місту вкотре полетіли ракети. Міський голова Ігор Терехов повідомив про пряме влучання у житловий чотириповерховий будинок у центрі міста. Після обстрілу будівля загорілася. Попередньо двоє людей поранені. Напередодні по місту росіяни стріляли тричі. Під час ранкового масованого обстрілу вбили 5 та поранили 11 людей. З особливим цинізмом окупанти вгатили по одному з парків, дитсадочку, житлових будинках, аптеці та магазину. Ой, це ужасно. Це... Я не можу. Це так страшно. Це ужас. Я була в квартирі, слышу, стекла посипалися, дом зашатався, дом. Ну, тут, в садике, прильот. Ой, у мене мурашки. Але ви не побоялися прийти зараз за водою? Ви знаєте, що тут є загиблі, я поранені, знаю. От саме воду люди набирали? Тут ні, не знаю. Не знаю, я з того моменту другий раз прийшла сюди. Ну, любопитство – це раз, господи. Слідчі з'ясували, по середмістю із самохідної артилерійської установки «Піон» росіяни випустили 9 снарядів калібру 203 міліметри. «Піони» призначені для знищення особливо важливих об'єктів і засобів ядерного нападу. Дві школи – палац спорту та палац культури – пошкоджені внаслідок вчорашнього обстрілу Дружківки на Донеччині. Російська армія завдала 4 удари по місту. Про це повідомили у тамтешній облвійськадміністрації. Нещодавно відремонтовану школу, у якій 1 вересня мали розпочати навчання, окупанти зруйнували вщент. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Зараз наводимо порядок. Тут розбомбило, там розбомбило. Коротше, страшне, що робиться. Кожен день все хуже та хуже. На світанку в окупованому Херсоні знову було чути вибухи. Про це повідомили тамтешні жителі в мережі. Деталі згодом. Тим часом в оперативному командуванні «Південь» повідомляє, що ситуація на напрямку складна, втім контрольована. Українські армійці відпрацювали 16 авіаударів по опорних пунктах та складах боєприпасів окупантів. А ще завдали 4 удари по їхніх пунктах управління та пошкодили 4 транспортні артерії – Каховський, Дар'ївський та 2 Антонівських мости. Ось учорашній удар по Антонівському мосту, який остаточно заблокував переправу. За словами голови Херсонської ОВА Ярослава Янушевича, Збройні сили України точним хірургічними ударами відрізали російську армію від будь-якого постачання з території окупованого Криму. 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб готова прийняти Одещина у зв'язку з обов'язковою евакуацією із зони бойових дій на сході та півдні України. Близько 200 можуть поселити в корпусах колишнього дитячого табору в селищі Маяки на Одещині. Перші переселенці з Донбасу заїхали туди ще 2014 року. Волонтери допомогли їм облаштувати фермерське господарство. Там люди виготовляють домашню продукцію та продають її, а на вторговані гроші купують усе необхідне та платять за комірне. Як облаштовують свій побут переселенці-фермери та на яких сусідів чекають найближчим часом – далі в сюжеті. После очередной бомбежки у сына приступ был, и еле откачали его, поэтому я решил уехать. Олексій згадує, як місяць тому вибирався із 20-річним сином з Краматорська, що на Донеччині. Його Денис має вроджені вади здоров'я, тож постійно потребує особливого догляду. Родина хотіла виїхати за кордон, втім батька з країни не випустили. Нас вивезли з міста волонтери. І доїхали до границі, але нас вернули. Вернее, його випускали, а мене вернули. Тому що там, виходить, в 2010 году когда-то закрив кредит. На кредиті осталось 2 рубля, 1 копейка. І на нинішній момент почти 39 тисяч в банку. Ну, от і все.
Поэтому на границе стоит какой-то там запрет на выезд. Тож Олексій із сином, якого виховує самотужки, поселилися на території колишнього табору у селі Маяки, що неподалік від кордону з Молдовою. Ще у 2014-му із початком війни на Донбасі волонтери облаштували тут прихисток для переселенців. У Олексія із сином в корпусі окрема кімната. Чоловік одразу, як оселився, почав допомагати іншим переселенцям по господарству. По господарству, на кухні, зі скотиною, так що тут роботи вистачає. У цьому домогосподарстві переселенці себе забезпечують самі. Волонтери допомогли облаштувати мініферму. Там тримають курей, корів, кіз та вирощують городину. Частину споживають самі, частину продають, аби мати гроші на власні потреби та сплату комірного. Люди можуть продать молочко, потому что у нас есть коровы, и за счет этого жить, заплатить коммунальные, купить продукты питания, что-то мы даем. То есть сейчас вы можете увидеть, здесь у нас свиньи, курятник у нас есть, есть также голубятник, все для того, чтобы здесь было какое-то производство. Вже найближчими днями тут очікують нових пожильців. Волонтери та мешканці табору готуються прийняти ще зо 200 людей з Херсонської та Миколаївської областей. Анастасія Кожушко, Вадим Мірза, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Місія МАГАТЕ вирушила з Києва до Запорізької АЕС. Як заявив очільник організації Маріано Гросі, представники Міжнародної агенції з атомної енергетики планують провести на станції кілька днів. Зокрема, поспілкуватися із персоналом АЕС, а після цього відзвітувати про підсумки поїздки. Також Маріано Гросі наголосив, МАГАТЕ планує встановити на станції постійне представництво. Ризик радіаційної катастрофи через російські дії не зменшується ні на годину. Про це повідомив у своєму нічному зверненні Володимир Зеленський. Президент сказав, що вже зустрівся з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гросі, який прибув із делегацією, і обговорив із ним загрозу на Запорізькій АЕС. Президент наголошує, місія МАГАТЕ мусить відвідати електростанцію, попри збройні провокації російських військових. Сподіваюсь, що разом з міжнародними організаціями, з усіма нашими партнерами, ми зможемо повернути станцію під повний контроль України і змусити Росії забрати своїх військових, зброю зі станції. Потрібна негайна і повна демілітаризація ЗАЕС. Тільки Україна може гарантувати, що на Запорізькій станції усі процеси відбуватимуться згідно зі стандартами та під контролем. Росії це просто не потрібно. Окрім того, президент Зеленський додав, українські захисники, спецслужби та розвідка роблять усе можливе і неможливе, аби кожен окупант поплатився за скоєні злочини. І підкреслив, по всій тимчасово окупованій території наша армія дає відсіч і не залишить цілим жодного складу, штабу чи техніки загарбників. Зокрема, в анексованому Криму. Сьогодні хочу ще раз звернути увагу усіх наших людей в Криму. Будь ласка, тримайтесь подалі від російських військових об'єктів. Не знаходитесь поблизу російських баз і військових аеродромів. Повідомляйте спеціальним службам України всю відому вам інформацію про окупантів, щоб звільнення Криму відбулось швидше. Траса на Крим заповнена вантажівками із награбованим українським зерном. Ось такі довжелезні черги із фур тягнуться в бік тимчасово окупованого українського півострова. У бік материкової частини країни їдуть лише поодинокі легковики. Коли заїжджали, були 25-ті, а зараз машин намного більше. Хоча, в принципі, от вони вже закінчилися, залишилися одні зерновози. Но пропускная способность сегодня что-то была похожа. Или ребята пустые, или не знаю, что случилось. Це уже новий урожай, скуплений за безцінь у фермерів з окупованих районів Запорізької області, повідомляє місцеве видання «РІА Мелітополь». За словами журналістів, чимало аграріїв просто кидають засіяні поля, бо не бачать сенсу збирати врожай. Красти українське зерно росіяни почали із самого початку окупації. В окупованому Маріуполі дійшло до голодного бунту. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. Ось який натовп зібрався в парку Гурова на роздачу гуманітарки від Червоного Хреста.
Це, за словами Андрющенка, нині єдине джерело їжі для багатьох маріупольців, які лишаються в зруйнованому місті. Бо допомоги від російських окупантів просто немає. Через занадто велику кількість людей Червоний Хрест спробував скасувати видачу, повідомляє радник мера. Тож це викликало потужну хвилю обурення. Сказали, будуть уїжджати, щоб люди не стояли. Отак от посилає навіть Красний Хрест для дій. Нагадаю, раніше російські окупанти скоротили списки тих, кому передбачена гуманітарна допомога. Тепер це лише люди, яким за 65 років. Особи з інвалідністю і діти до 3 років. Помер останній генеральний секретар СРСР Михайло Горбачов, який за 6 років при владі радикально змінив політичну ситуацію у світі. Він пішов з життя на 92-му році після тривалої хвороби, повідомили центральній клінічній лікарні в Москві. Там під наглядом лікарів Горбачов перебував з початку пандемії коронавірусу і лише періодично залишав медзаклад. За словами лікарів, на ковід він не хворів, однак далися знаки вік і недуги. Політика поховають на Новодівочому цвинтарі в Москві з його дружиною Раїсою Горбачовою. Дата поховання поки не призначена. Нагадаю, Нобелівський лауреат миру, перший і єдиний президент Радянського Союзу та архітектор перебудови здобув глибоку повагу у світі як людина, яка більше за інших зробила для того, щоб припинити холодну війну. Як йдеться в заяві генерального секретаря ООН, Михайло Горбачов був єдиним таким державним діячем, який змінив хід історії і зробив більше, ніж будь-хто для мирного завершення холодної війни. Я засмучений новиною про смерть Горбачова. Я завжди захоплювався мужністю та чесністю, яку він продемонстрував, довівши холодну війну до мирного завершення. У часи агресії Путіна в Україні його невпинне прагнення зробити радянське суспільство відкритим залишається прикладом для всіх нас. Михайло Горбачов був лідером, якому довіряли, якого поважали. Він відіграв вирішальну роль у припиненні холодної війни та падінні залізної завіси. Це відкрило шлях до вільної Європи. Цей спадок ми не забудемо. Черкаські музиканти для Збройних сил України. Більше як 10 гуртів і митців об'єдналися задля доброї справи – зібрати гроші на авто для саперів, які розміновують території на передовій. Заради цього 12 годин нон-стоп грали улюблені хіти для черкащан. Скільки назбирали? Дивіться в сюжеті Ірини Цимбал. Це один з розважальних клубів Черкас, який на 12 годин перетворився на концертний майданчик. 11 музичних гуртів Черкащини об'єдналися та організували виступ, аби зібрати гроші на автівку для саперів, які зараз працюють на передовій. У кожного учасника музичного марафону є година на виступ. Це настільки важливо для того, щоб країна не забувала, що йде війна, для того, щоб люди тримались разом. І коли відбуваються такі марафони, коли відбуваються ці збори, вся нація як піраміда стає, вістря там ці збройні сили, і всі за ними, всі один одного підтримують. Жанр тут не має значення. Зі сцени лунає поезія, лірична музика, кантрі, рок і багато пісень про війну та перемогу. Чорним драконам і їх мільйонам я не присягну. Мамо, я стану щитом. Автор ідеї – музикант Сергій Бобров. Чоловік каже, нині кожен з українців на своєму фронті. І кожен робить щось для спільної перемоги. Зараз всього лише два варіанти. Або ти в ЗСУ, або допомагаєш ЗСУ. Тому ми на своєму фронті, нашому творчому, музичному, артистичному, намагаємось допомагати, як можемо. Тому задача одна – зібрати найбільше коштів, щоб придбати автівку для наших саперів. Запит на автівку музикантам надійшов від волонтерів, які допомагають нашим армійцям. Оця автівка насправді буде допомагати не лише розміновувати різні там місця, але й вивозити поранених, евакуюватися хлопцям з гарячих точок. На неї дуже чекають, ми її вже знайшли, з нею вже займаються майстри. Єдине питання в коштах. Готувалися до марафону впродовж тижня. На благодійний концерт могли потрапити всі охочі. Аби розширити аудиторію, захід транслювали ще й на інтернет-платформах. Попри втому, яка вже потроху накопичується, це відчуття величезного щастя, що є
є поруч люди, які можуть от відгукнутися на будь-які, ну, навіть трохи божевільні ідеї і зробити це якісно, круто. Під час марафону, що тривав з 9 ранку до 9 вечора, небайдужі в Україні та за кордоном задонатили на більшу частину вартості позашляховика. Тож волонтери сподіваються, що вже на початку вересня автівка для саперів, а її вже обрали, поїде на передову. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Такі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. І наступні новини за 15 хвилин.